Щодня ви намагаєтесь зберігати вакцини при необхідній температурі, щоб вони були безпечними та ефективними для людей, які їх отримують. Але звідки ви можете знати, чи ваше обладнання холодового ланцюга виконує свою функцію належним чином? Моніторинг даних це найкращий спосіб зрозуміти, чи обладнання холодового ланцюга зберігає вакцини при необхідній температурі, чи холодильник або морозильна камера мають занадто довгу паузу. Чи певне обладнання холодового ланцюга створює проблеми для вашого бюджету та постачання вакцин? Моніторинг даних це постійний процес збору даних, їх вивчення та вжиття заходів за результатами. Дані будуть корисними лише в тому випадку, якщо ви дійсно вивчите їх. В іншому випадку ви не будете знати, чи обладнання холодового ланцюга створює проблеми для ваших вакцин чи бюджету. Процес моніторингу даних. Починається з точної реєстрації правильних даних. Отже, поговоримо про те, які саме дані ви повинні відстежувати для моніторингу обладнання холодового ланцюга і як це зробити. Ось інструменти, які вам знадобляться таблиці температурного моніторингу, інвентарні відомості обладнання. Протоколи технічного обслуговування та ремонту. І дані обліку запасів запасних частин. На рівні медичного закладу необхідно щодня двічі на день контролювати і реєструвати температуру в холодильнику, використовуючи таблицю температурного моніторингу. На кожному рівні потрібно проводити постійну інвентаризацію всього обладнання, що використовується для зберігання або транспортування вакцин, а також їхній статус. На кожному рівні також слід контролювати, чи працює обладнання, коли воно обслуговується або ремонтується, а також які запасні частини є на складі. Тому слід ознайомитися з цими інструментами. Вони вам знадобляться, щоб контролювати ефективність обладнання холодового ланцюга, а також допомогти вам визначити потенційні проблеми з обладнанням.